Слухання справи у міськрайонному суді Тернополя про підпал авто місцевих підприємців призначили на 12-ту годину. За 40 хвилин до початку засідання біля будинку правосуддя, що на вулиці Котляревського, зібралися більше 30 людей. Це ті, кому підпалили автівки їх колеги та друзі. Вони прийшли, щоб висловити протест проти затягування справи. Також люди вимагали справедливого рішення, розповів один із тих, кому спалили авто, Ярослав Сирота. Справу передано в суд вже півроку назад, і суд не може приступити до розгляду справи. Затягується суд. Ми хочемо вияснити, чому він затягується. Якщо буде так далі рухатися, то будемо подавати в офіс президента, писати на Генеральну прокуратуру, щоб вони... І той самий мітинг ми будемо проводити під офісом президента в Києві, під Генеральною прокуратурою. Ще один учасник протесту – Тарас Синишин. Паланюк спалив мені машину, моєму брату машину і моєму напарнику. Це наш колишній друг, знайомий, який не знає, з яких міркувань то зробив. Ми почули наклепи його по Тернополі на нас, що ми комусь винні гроші, що ми йому винні. Ми від нього перестали брати трубку. Пройшов рік там, чи півтора, не пам'ятаю скільки, після того, як ми вже перестали з ним розмовляти. І він почав одну за одною палити машину. Це йому Бог суддя. Але мене більше не це цікавить, мене більше цікавить те, що суд в особі Багрія, який сьомий чи восьмий раз перекидає. Якщо потрібно, не захоче Багрій це вирішувати правильним методом, то значить будемо подавати на зміну судді. Через те, що палії досі перебувають на волі, хвилюються за власну безпеку та за своїх рідних, розповідає Руслан Синишин. Оглядаєшся постійно на вулиці, бо якщо така людина зробила... Ну, такий вчинок, то невідомо, що від нього чекати, розумієте? Відпустили винуватців під заставу, розумієте? Один з винуватців втік взагалі. Оцей, що палив, якщо я не помиляюся, палій, втік. Як таке може бути, що ну, людина вийшла з ковіша такий злочин? Вже, якщо я не помиляюсь, 7 слухань було, і це все підготовчі процеси. Підготовчі процеси чого, я не розумію, тому що всі докази є. Розгляд кримінального провадження відклали через об'єктивні причини, повідомила суддя-спікерка Анна Мостецька. Більше про це обіцяла розповісти завтра. Сьогодні відбулося чергове судове засідання. Воно тривало менше години. Заслухавши аргументи сторін, головуючий суддя Тарас Багрій повідомив про перенесення розгляду справи на 22 вересня. Чому засідання переносять, розповів прокурор Юрій Барабан. Було направлено до суду два кримінальні провадження. Відповідно, вони розглядались окремо. Одне кримінальне провадження по двох фігурантах, інше по одному. На даний час суд прийняв рішення про об'єднання цих кримінальних проваджень. Тому ми їх будемо розглядати в одному судовому засіданні, враховуючи те, що всі три фігуранти у кримінальному провадженні обвинувачуються у вчиненні, зокрема, одного з злочинів. Нагадаю, головним підозрюваним у справі про підпал авто є 65-річний бізнесмен з Тернополя Михайло Палагнюк. За версією слідства, упродовж вересня-грудня 2022 року підприємець зі спільниками умисно вчинили підпали автомобілів, що належать його колишнім бізнес-партнерам. Від коментарів у залі суду чоловіки відмовилися. Читайте всі, будь ласка, повістки погано доходять. Ні, я не буду говорити. Організатору злочину та виконавцю вручили підозри за декількома статтями Кримінального кодексу. Санкція статті про підпал майна передбачає до 10 років ув'язнення, розповів прокурор Юрій Барабан. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.